Велика Британія оголосила про те, що висилає із країни військового аташе Росії у відповідь на те, що міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі назвав зловмисною діяльністю Москви. Велика Британія також позбавить деяких об'єктів дипломатичного статусу та обмежить тривалість російських дипломатичних віз. Минулого тижня у НАТО заявили, що вони також глибоко стурбовані нещодавніми атаками, які вони приписують Росії. Ці атаки торкнулися інших країн у Європі – це Чехія, Естонія, Німеччина, Латвія, Литва, Польща та Великобританія. Що відбувається у Європі, що відбувається конкретно у Великій Британії і що намагається зробити Росія? Поговоримо із Богданом Цюпиним, нашим європейським кореспондентом. Богдане, рада бачити тебе в ефірі. Вітання. Богдане, отже, сьогоднішній розвиток у Великій Британії, висилання військового аташе Росії – це досить помітний і досить суттєвий крок. За що його конкретно висилають? Що зробила Росія безпосередньо у Великій Британії за останній час? Власне, якщо робити висновок з заяви сьогодні у британському парламенті з вуст міністра внутрішніх справ Джеймса Клеверлі, то звинувачення дуже просте. Військового аташе Росії звинувачено в тому, що він насправді є прихованим чи незадекларованим агентом російської розвідки. Але на загал сьогодні британський урядовець виголосив досить таки широкі звинувачення. Фактично він говорить про ескалацію зловмисної діяльності Росії проти Великої Британії, а також у Європі. Це загальні речі, але я би хотів звернути увагу на один з таких зловісних випадків, які стали нещодавно відомі у цій країні. Отже, британська преса повідомила, що 20 березня на сході Лондона сталася пожежа. Загорілися склади. Спочатку не було зрозуміло, про що йдеться, але потім виявилося, що камери спостереження зафіксували, як до складів на сході Лондона під'їхав автомобіль з 4 людьми, які вилили бензин на двері цих складів, складських приміщень і підпалили. Тобто виявилося, що це точно навмисний підпал. Але далі ця історія набирає ще більш зловісних і більш таких, можна сказати, шпигунських рис. Виявилося, що ці склади належали українській компанії. Компанії, яка займається, зокрема, перевезеннями з Європи до України. І, наприклад, представники цієї компанії, компанії МІС, наголошують на тому, що окрім комерційної діяльності, вони також ще доправляють до України гуманітарну допомогу тощо. Коли було з'ясовано, хто ці люди, які підпалили склади, то розслідування виявило, що ці люди були завербовані. Завербовані, як згодом заявили британське судочинство, з Росії. Тобто, наразі ця ситуація виглядає так, що особи в Росії, чи, як стверджує британське звинувачення, зацікавлена сторона державна, якимось чином завербувала людей, громадян Великої Британії, для того, щоб вони вчинили цей акт саботажу. Тобто це лише один з цих прикладів, але для того, як лунала заява британського міністра, про що йдеться, давайте послухаємо уривок з його виступу сьогодні. Today, Mr. Speaker. Сьогодні, пане спікере, разом із моїм шановним другом, міністром закордонних справ, я оголошую набір кроків, щоб дати зрозуміти Росії, що ми не будемо терпіти такої очевидної ескалації. Тому я можу сказати Палаті представників, що ми вишлемо російського аташе з питань оборони, який є незаявленим службовцем військової розвідки. Ми позбавимо статусу дипломатичних приміщень кілька пов'язаних з Росією об'єктів у Великій Британії, у тому числі Сікокс Гаус, будівлі, що належить Росії у Сасексі, і відділу торгівлі та оборони в Гайгейті,
яка, на нашу думку, використовується для розвідувальних цілей. І ми вводимо нові обмеження на російські дипломатичні візи, включаючи обмеження тривалості часу, який російські дипломати можуть проводити у Великій Британії. Існує набагато ширша структура російської злісної діяльності по всій Європі. Це включає плани диверсії проти військової допомоги Україні в Німеччині та Польщі, шпигунство в Болгарії та Італії, кібератаки та дезінформація, порушення повітряного простору та глушіння GPS з наслідками для цивільної авіації. Отже, як ви чули, звинувачення чи набір звинувачень, які сьогодні пролунали у британському парламенті з вуст міністра внутрішніх справ, досить широкі. Хоча, наприклад, він конкретно не згадував, ну, ось цей випадок підпалу складів української компанії у Лондоні. Хоча історія зловмисної так званої діяльності Росії у Великій Британії, звичайно ж, дуже велика, і кілька випадків, якщо є час, ми можемо обговорити. Звісно, обговоримо і згодом, але цікаво, що Джеймс Клеверлі у своїй промові також згадав інші випадки, інші спроби диверсії і саботажу Росії у Європі. І минулого тижня НАТО також звернуло увагу на ці випадки, назвавши одразу кілька країн. Що відомо про ці випадки? Ми знаємо, що європейська преса, європейські уряди упродовж фактично місяців чи фактично упродовж 2 років з часу російського відкритого російського вторгнення в Україну говорять про випадки, які, напевне, можуть бути пов'язані між собою, але очевидно спрямовані на те, щоб якимось чином перешкоджати західній допомозі Україні. Тобто, наприклад, повідомлення про те, що у Польщі заарештовані люди, які стежили за автошляхами чи транспортними вузлами, через які постачається західна допомога для України. Ще раніше повідомлення про вибухи на складах у Чехії, звідки зброя ще зразка радянського виробництва постачалася для України. Є дуже, знову ж таки, таємничі і дивні випадки, як, наприклад, звинувачення про отруєння болгарського торгівця зброєю, про що стало відомо кілька років тому. Напад на автомобіль урядовця в Естонії і так далі, і так далі. Тобто є речі, які з одного боку важко пов'язати, хоча, можливо, служби безпеки чи західні розвідслужби знають більше, але не обов'язково про все повідомляють. Але єдине, про що ми можемо говорити, це точно про активізацію. І те, що на це звертають в умовах війни, очевидно, і ядерних та інших погроз Росії на адресу західних європейських держав, на це звертають більше уваги. На додаток до кампанії дезінформації, на додаток до кампанії намагань впливу на суспільства в Західній Європі під час виборів. І про це, наприклад, не так давно говорив голова внутрішньої служби безпеки Німеччини. І я знаю, що ми можемо послухати про те, як він пояснював, зокрема, певні аспекти російської діяльності в Німеччині. Так, очевидно, що в інтересах російської політики є вбивання клину в західні суспільства. Там, де є можливість розколювати суспільство, Росія вдаватиметься до дії, щоб сприяти цьому. І це може полягати в підтримці крайніх правих чи крайніх лівих партій, щоб розкол був особливо помітніший. А потім це додається до пропаганди, дезінформації тощо. Богдан, у нас лишається буквально менше 2 хвилин, але цікаво, що саме Велика Британія іде сьогодні на певні кроки у зв'язку із посиленням цієї шкідливої діяльності. Чи це пов'язано з історією Великої Британії і діяльності російських шпигунів саме в цій країні? Так, Юлю, 2 хвилини. На такі теми, на ці питання Голлівуд знімає багатогодинні велетенські серіали. Але ми просто нагадаємо, чому, зокрема, з Лондона, чи чому саме Британія, можливо, йде на такі гучніші чи різкіші кроки. Тому що саме на території Великої Британії вже тривалий час були скоєні дуже, я б сказав,
зухвалі випадки, які турбують Британію дуже-дуже серйозно. Тобто, якщо ми почнемо, наприклад, 2006 року отруєння колишнього російського агента Олександра Литвиненка радіоактивною отрутою полонієм зі страшною смертю його у лікарні згодом. І після того люди, підозрювані в тому, що вони отруїли його, принаймні один з них став депутатом російського парламенту, як виглядає, як винагорода. Потім 2018 рік, отруєння, знову ж таки, нервово-паралітичною хімічною зброєю Скрипалів. Це також йдеться про колишнього агента КГБ, який перейшов на Захід. І ми бачимо зараз, ми знаємо обличчя людей, які були в Солсбері, які названі співробітниками російської розвідки, яких офіційно названо британським урядом підозрюваним у тому, що вони вчинили цей напад, в якому Скрипалі, батько і донька вижили, але загинула абсолютно непричетна цивільна людина неподалік в англійському містечку. Тобто ці речі буквально загрожують невинним людям, буквально загрожують країнам, і таке враження, що активізація зловмисності Росії зараз турбує і Британію, і інші країни щораз більше. Богдане, дякую тобі надзвичайно. Будемо продовжувати стежити за цією дуже цікавою і важливою темою. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про те, що Велика Британія сьогодні оголосила, що буде висилати із країни російського військового аташе, тому що він фактично був незареєстрованим агентом російської розвідки.